Андрій Вадатурський – народний депутат України з 27 листопада 2014 року, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Цього року балотується як безпартійний самовисуванець. За свою каденцію подав 171 законопроєкт, зробив 15 пропозицій до таблиць правок та оформив 65 депутатських запитів. 10 разів Андрій Вадатурський виступав з трибуни, 17 разів – з місця. Відповідно до даних електронної реєстрації, народний депутат був присутнім на 527 засіданнях з 589. Сам Андрій Вадатурський серед своїх досягнень протягом каденції у першу чергу виділяє законодавчу діяльність. Що саме ми зробили? Ми створили дорожній фонд і вирішили питання з хронічним недофінансуванням галузі будівництва доріг. А ми це питання вирішили. Тобто сьогодні галузь отримує кошти на будівництво доріг. Другий напрямок, я вважаю, що це робота на окрузі, тому що дуже багато було проведено зустрічей, депутатських запитів, там 65, там за близько 4,5 тисяч депутатських звернень було направлено. І було проведена, звичайно, величезна робота саме з людьми по вирішенню багатьох таких от питань, саме для округу, для суспільства. І ми розпочали будівництво серйозних проєктів. Третій пункт – то це дійсно будівництво двох великих об'єктів, які я вважаю, якими я пишаюсь. Це будівництво водноспортивного комплексу, це басейна в Баштанці. Ну і, звичайно, розпочати на цьому тижні проєкт, вже розпочали само будівництво. Це будівництво, реконструкція центральної районної лікарні в Березняговатому. За даними аналітичного порталу «Слово і діло», на посаді народного депутата України Андрій Вадатурський виконав 90% своїх обіцянок. Сьогодні Андрій Вадатурський говорить про те, що в кожному районі зі свого округу він виконав ряд своїх обіцянок. Так, він реально їх виконав. Але більш ніж на 70% – це обіцянки, які не стосуються повноважень народного депутата. Тобто освітлення, нові вікна, ремонт будівлі соціальних об'єктів, соціальних установ – це не є повноваженням народного депутата. Свою передвиборчу програму базує на аграрному та інфраструктурному напрямках. Я і буду займатися якраз і врегулюванням на законодавчому рівні питання, пов'язане з ринком землі, да, тому що сьогодні, і це було в програмі президента України, запровадження ринку землі, а з одного боку люди сьогодні виступають категорично проти ринку землі, тому це питання потрібно бути врегульовано. Ну і, звичайно, довести до логічного заключення реформу в дорожній галузі. Тобто це таких два головних пріоритети. Також, ну, третє на законодавчому рівні – це розбудова суднобудування цієї галузі, водні перевезення, використання України як транзитної сторони країни. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового, агітаційна кампанія Андрія Вадатурського має інтенсивний характер. В першу чергу заключається в багато зустрічей, прямої комунікації з виборцями. Наскільки це можливо і дозволяє йому місцевість, він розповсюдив зовнішню рекламу в районних центрах Баштанки, Новобуг, Нової Одеси. Також є і було зафіксовано розповсюдження агітаційних листівок, агітаційної продукції. Щодо порушень у Андрія Олексійовича, ми не фіксували порушень в його введенні агітаційної кампанії. Питання виникали якраз більше на юридичній площині, тому що він, як народний депутат, розповсюджував свою агітаційну продукцію, як ми вважали, але з інформацією про діяльність як народного депутата. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.